Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розповімо про головні події вівторка, 5 листопада, зокрема про таке. Львів'яни здавали кров та волосся для онкохворих. Завжди хотіла стати донором, у мене були різні медичні протипоказання. Тут вийшло так, що я себе почувала дуже добре, приїхала якраз з Карпат. Медичні показання мені сказали, окей, все добре, і я вирішила приєднатися до акції. У ведмежому притулку «Домажир» дві нові ведмедиці. Ми побачили, що вони люблять варені яйця, це їхня улюблена їжа. Абсолютний чемпіон України з карате Юрій Дума провів відкрите тренування перед чемпіонатом світу. Тренування починалося там 5 разів в тиждень, після того збільшилось до 8, до 9 разів і зараз знову зменшилось там до 5, до 4 тренувань в тиждень. У Львові відбувся перший ред-бранч, де львів'яни здавали кров та волосся для онкохворих. Така акція відбувається у межах проєкту «Я Ніна». Її започаткувала журналістка Яніна Соколова. Така акція відбувається кожен перший вівторок місяця. У Львові її провели вперше. Як це було, бачила Ліля Гончарук. Дура Головіна сьогодні підстригла волосся, яке відрощувала майже півтора року. Але в мене було закоротке волосся, і я тоді вже вирішила, що я хочу відростити і вітати. Я дуже рада, я дуже тішуся, що я можу так допомогти. Люди приносили і власне волосся, яке підстригли напередодні. Волосся віддадуть перукареві, який робитиме перуки для дітей. Принесли два хвостики дуже в хорошому стані. І також зараз стрижеться третя дівчинка і ще буде троє. Хвостики дуже класні, всі від 35 сантиметрів. Загалом десь на 2-3 перуки, тому що одна перука робиться з 2-3 хвостиків. Дівчаток це залежить від густоти і довжини волосся. А тут здають кров серед донорів Марія Гулько розповідає, як стати донором. Алкоголю не вживати, то є основне, дотримуватися якогось здорового харчування, та менше якоїсь хімії. Сподіваюся, вона піде там, де її найбільше треба буде. Завжди хотіла стати донором, у мене були різні медичні протипоказання. Тут вийшло так, що я себе почувала дуже добре, приїхала якраз з Карпат. Медичні показання мені сказали, окей, все добре, і я вирішила приєднатися до акції. Все до того, що я розумію, як важливо наявність крові взагалі в донорських центрах. Кров, яку сьогодні здавали на редбранчі, передадуть у Львівський обласний центр служби крові. Започаткувала цей проект команда журналістки Яніни Соколової. Яніна хворіла на рак. Проводять редбранч кожний перший вівторок місяця в Києві. У Львові таку акцію започаткували сьогодні. Для того, щоб люди мали культуру здачі крові, культуру донорства. У нас в Україні немає такої культури, і мені б дуже хотілося, щоб люди розуміли, що віддавати на потреби – це не менше щастя, ніж приймати, якщо раптом є в цьому якась необхідність. Рак – це хвороба, яка трапляється дуже зненацька. Рак – це хвороба, яка інколи міняє кардинально наше життя, в моєму випадку, на позитивні такі ініціативи, які сталися, і слава Богу, я зараз здорова. Але рак може так з вами, таку з вами зробити штуку, що ви просто будете шкодувати, що ви не перевірились. Сьогодні у Львові здали кров 68 донорів. Волоссям поділились 8 львів'ян. За словами організаторів, наступний день донора у місті проведуть у перший вівторок грудня. Ліля Гончарук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Вибухівки у торгових центрах «Форум» та «Кінгкрос Леополіс» не знайшли. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Нагадаю, близько 16-ї години правоохоронці отримали повідомлення про замінування торгових центрів. На місці працювали експерти вибухотехніки, кінологи та слідчі. На Львівщині працівники Служби безпеки України затримали людей, які хотіли продати викрадені частини військового літака. Цю інформацію кореспондентам Суспільного підтвердила речниця управління СБУ Львівщини Роксолана Яворська. Слідчі та контррозвідка встановили, що з військової частини викрали деталі до літаків МіГ-29. Пізніше їх хотіли продати. Під час продажу запчастин чоловіків затримали. Деталі до літака МіГ-29, а також гроші знайшли у будинку та автомобілях чоловіків. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Чоловіків звинувачують у військовому злочині, зокрема, викрадення військовослужбовцям зброї, бойових припасів чи іншого військового майна.
До Львова з Харкова близько 16-ї години прибув військово-транспортний літак із пораненими у зоні операції об'єднаних сил бійцями. Про це у коментарі Суспільному розповів речник Західного регіонального медіа-центру Міноборони України Олександр Поронюк. За його словами, до військового госпіталю на лікування привезли 9 поранених бійців. Їм надали допомогу та стабілізували стан у Харківському клінічному центрі. У військових різної складності нейрохірургічні травми. Одного військового шпиталізували у реанімаційне відділення. Сьогодні вранці Львівську обласну адміністрацію пікетували. Як повідомив керівник громадської організації «Рабів до раю не пускають» Іван Спринський, пікетувальники вимагали звільнити очільника Нацполіції Львівщини Василя Віконського через розгін мітингувальників на станції Соснівка у вересні. Під входом до будівлі обласної адміністрації пікетувальники запалили фаєри. Наприкінці акції до поліції надійшло повідомлення про замінування обласної адміністрації, тому людей із будівлі та поблизу евакуювали. Нагадаю, сьогодні правоохоронці отримали повідомлення про замінування обласної адміністрації та управління СБУ. Вибухівки у цих приміщеннях не знайшли. Команда музею міста показала виставку, яку першу експонуватимуть у майбутньому музеї. Музей міста буде у підвалі ратуші. Наразі там триває ремонт. Ось так виглядатиме перша виставка у музеї. Над нею працювали 4 місяці. Це виставка про дитинство львів'ян. Напередодні команда музею в інтернеті провела онлайн-опитування, де користувачі проходили онлайн-гру, аби згадати про своє дитинство у Львові. Цю першу виставку у музеї планують відкрити на початку наступного року. До цього часу у музеї мають завершити ремонт. Коли ж діти як починають самостійно освоювати міський простір? Тобто настає якийсь момент, коли дитина вже не мусить ходити, може не ходити за ручку з батьками, їй дозволяється самостійно вийти за межі двору. Ми вирішили, що ми якраз на тому процесі пізнання самостійному дитини великого простору, освоєння міського простору як середовища свого існування і спробуємо зупинитися на тій виставці. У ведмежому притулку Домажир, що біля Львова, поповнення. Тепер там живуть ще 2 ведмедів. 13-річних Дашу та Лелю привезли із приватного зоопарку минулого тижня. Ведмедиці є сестрами, які народилися у неволі і весь час жили у приватних зоопарках. Разом із Лелею і Дашою у притулку Домажир тепер живе 14 ведмедів. Про нових мешканців ведмежого притулку Оля Дейнека далі. Це одна з нових мешканок ведмежого притулку – Леля. Вона перший виходить на прогулянку вольєром. А це її сестра Даша. Тут ведмедиці живуть майже тиждень. Їх привезли з приватного зоопарку на Сколівщині. Сьогодні це є такий більш досягнутий результат, коли вони більше вже вийшли на відкритий вольєр. Як ви бачите, вони помаленьку дуже так цікаво вони адаптовуються, тому що це є 2 сестрички, які між собою розмовляють і дають якісь певні знаки. А це їжа для ведмедиць. Тут м'ясо, апельсини, виноград і болгарський перець. За час перебування у притулку Даші і Лелі працівники вже вивчили їхні характери і кулінарні вподобання. Вони їдять все, ми даємо їм такі самі овочі, це харчування таке, як нашим іншим ведмедям у притулку. Найбільше ми побачили, що вони люблять варені яйця. Це їхня улюблена їжа. Зараз в притулку Доможир живе 14 ведмедів. Ми в цьому році завершуємо будівництво двох нових великих лісових вольєрів. В наступному році також будемо продовжувати будівництво. Думаю, що до кінця 2020 року ми зможемо прийняти до 30 ведмедів. А до кінця цього року, як розповів директор притулку, планують привезти ще щонайменше 2 ведмедів. Зараз абсолютно всі наші ведмедики готуються до зимового сну. Ми можемо сказати, що абсолютно всі ведмеді вже готуються до цього сну. Є декілька ведмедиків, які вже дуже рідко виходять з своїх барлог або з берхаузів. Виходять тільки, щоб поїсти, і то не кожного дня. Туристи можуть навідатись до ведмежого притулку до 1 грудня. Ольга Дейнека, Роман Натишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
Львів'яни створили комікс про можливу забудову на вулиці Сянській. Дмитро Гук – один із авторів коміксу. Він теж проти, аби територію на Сянській біля житлового будинку забудували. Нагадаю, на ділянці біля будинку номер 6 на Сянській від 2016 року намагаються звести шестиповерховий офісний центр. Мешканці проти, бо в їхньому будинку з'являються тріщини. За словами голови Товариства єврейської культури Олександра Назара, на цій ділянці до 1941 року була синагога. Єврейська громада подала позов до суду проти будівництва. Засідання має відбутися 14 листопада. Це от комікс про Сянську, перша і друга сторінки, 12 кадрів сумарно. Ідея була в основному проста, в основному спояснити, розказати через мою сторінку у Фейсбуці, що є така ситуація, але розказати про це в типовій манері, в якій я це роблю. Тобто з часткою такого гумору, специфічного місцями. Побачив новину про цю Сянську, подивився, що Богдан, з яким я знайомий вже деякий час, так само дуже часто туди ходить. І мене постійно в стрічці в Фейсбуці постійно появлялися фотографії з постійно регулярно з'являлися, і таке в мене склалося враження, що ні кінця, ні краю тому нема. Я вирішив якось внести свою частку в вирішення цього конфлікту, цієї проблеми. Це ніби я йду повз вулицю Сянську. От. Тут на передньому плані стоїть Богдан Кордова, тому що саме з його сторінки у Фейсбуці я дізнався всю цю ситуацію, бачив фотографії, як цей протест відбувається, тому вирішив зобразити в авангарді протесту саме його. Тут більше зараз чергують мешканці, які безпосередньо проживають, бо в мене тут знаходиться квартира моїх батьків. Я вже давно покинув гніздо. І коли є змога, або там коли в когось сусідів як не виходить, тоді приходжу я. Ми стараємося, є створена ініціативна група, впливати на ситуацію якось по-інакшому, багато спілкуємося з Львівською міською радою. Тут я йому пропоную, давай ми доведемо цю ситуацію до абсурду, скажемо, що забудовник там сатаніст. Він каже, це перетворить ситуацію в цирк і протест не будуть сприймати серйозно. Для чого це потрібно? Я йому кажу, скажи, що він що забудовник, ілюмінат чи бобслеїст. Той такий каже, нема ніяких ілюмінатів, господи, людина, йди собі. Після чого підходить інша людина заднього плану, питає, йо, а до чого тут бобслеїсти? Я не знаю, але він нас ледве не викрив. Дуже часто комікси соціальні за кордоном, це те, що турбує суспільство постійно. Не конкретно якусь там навіть соціальну групу, а от що відбувається. Дуже часто новини подаються в закордонній пресі, в коміксах, є взагалі така ціла галузь, як комікс, там новини. Персеполіс, той самий Маус. Круті штуки. Сянська ясно не претендує на такий сюжет, але висвітлення в коміксі, як мінімум, ми вдячні за те, що Дмитро сам зміг знову привернути увагу до теми, і вийшло досить кльово. Історичну спадщину Львова треба берегти, тому що саме в нас туристичний потенціал міста на цьому тримається, і наш статус як культурної столиці України. Автор планує зробити комікси у електронному форматі. Сюжет буде змінюватись відповідно до того, що відбуватиметься на Сянській. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні у Львові відбулося відкрите тренування Юрія Думи. Він абсолютний чемпіон України із карате та володар Кубка Європи із карате. За кілька днів спортсмен представлятиме Україну на чемпіонаті світу у Японії. Оксана Цехоляс продовжить. Тренування Юрій Дума розпочинає з розминки. Тоді відпрацьовує прийоми з тренером і спаринг з іншим каратистом. Дуже потужний боєць, себе зарекомендував дуже сильним. Юрій Дума займається карате 11 років. Він прийшов до мене з дитинства, спортсменом був. Як сказати, трошки слабенький, але почав він вірити в себе, вже почав виходити, здобувати це вже в підростковому такому вже більше. Був в призах постійно на чемпіонатах і в області Львова, і України. Юрій Дума – єдиний представник Львівщини та один з чотирьох спортсменів з України, які братимуть участь у 12-му абсолютному чемпіонаті світу з карате, який відбувається раз у 4 роки. Турнір проходитиме у Токіо 9 та 10 листопада. Юрій Дума до змагань у Японії почав готуватися з початку літа. Тренування починалося 5 разів в тиждень, після того збільшилось до 8, до 9 разів, і зараз знову зменшилось до 5, до 4 тренувань в тиждень. На чемпіонаті світу з карате змагатимуться більше 160 каратистів. Якщо попаду на другий день змагань, тобто в топ-32, це буде для мене дуже хороший результат.
На чемпіонат світу з карате у Японію Юрій Дума полетить сьогодні. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на сьогодні. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Розпочинайте інформаційний день із UA Львів завтра о 7:30 ранку. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.